Якщо оцінювати головну подію січня, причому не тільки для української політики, я думаю, що це була одна з головних подій, судячи по реакції міжнародної спільноти і для світової політики, це загострення політичної кризи в Україні. Події знов почали швидко, різко і гостро розвиватися, починаючи з 19 січня, коли політична криза в Україні набула нових форм, нових ознак, почалось силове протистояння, криза загострилась і війшла в нову фазу. І міжнародна спільнота змушена була відреагувати на це, про це ще поговоримо. І це підштовхнуло до початку реальних переговорів щодо розв'язання цієї кризи, хоча переговори теж тривають в такому специфічному, дивному, скажімо так, вигляді. Але криза не тільки не завершилась, не тільки не розсмокталася, як хтось очікував, криза загострилась і криза продовжується. Відзначається якимись яскравими новинами, і традиційно, якщо не відбувається нічого надзвичайного, головною подією першого місяця року традиційно стає традиційний же всесвітній економічний саміт в Давосі. Але цього разу, навіть на тлі таких динамічних та драматичних подій в Україні, ми відзначили три події, які відзначають саме процеси, які відбуваються в світовій політиці і які найближчим часом будуть істотно впливати на ці процеси. Мова йде, безумовно, в першу чергу про так звану Женеву-2. 22 січня у швейцарському місті Монтре відкрилася міжнародна конференція з пошуку політичного регулювання трирічного конфлікту в Сирії. Поки що, на превеликий жаль, всі учасники переговорів констатують, що вони перебувають у тупіку, тому що поки що не вдалося знайти вирішення жодних з питань, які стоять, навіть гуманітарного характеру. До речі, щодо майбутніх економічних подій, майбутньої економічної ситуації розмовляли на Всесвітньому економічному форумі в Давосі. Насправді, ледь не вперше, в порядку денному однією з головних питань було українське питання, але говорили і про те, що сьогодні можна констатувати, що економіка провідних країн Заходу вже одужує, не просто виходить з кризи, одужує, і це дозволяє говорити не тільки про нові проекти, нові формати, а обговорювати найближче майбутнє, в тому числі, як це було на форумі, обговорення ролі новітніх технологій в економіці. З цієї точки зору я б хотів зазначити, що фактично було зазначено на саміті, що одужання західних економік, воно найближчим часом вдарить по економіках країн, що розвиваються. І ми вже бачимо це на підставі ситуації з тим же рублем і ситуація з гривнею, вона теж є частиною світових процесів, тому що резервна федеральна система Сполучених Штатів відмовляється від політики підтримки слабкого долара, і це призводить до того, що падають валюти інших країн, що розвиваються.